споживачів, які не платять за житлово-комунальні послуги, знову відключатимуть. Такі зміни в законодавство минулого тижня внесла Верховна Рада України. Під час карантину це було заборонено. Однак закон діятиме в помаранчевій, жовтій та зеленій зонах, куди наразі входить і Кіровоградщина. Розмір боргу не визначений. Відключатимуть комунальні послуги лише за прострочену заборгованість, а не поточну. Закон набере чинності після того, як його підпише президент України. Якщо у когось є задовженість, він розуміє, що він хоче на нормальні рейки взаємоотношення поставити, але немає фінансових можливостей, щоб одразу заплатити, то необхідно вернутися, обратитися в ближайший центр обслуговування клієнта з нашої компанії, і ми заключимо договір реструктуризації. У рази менше вакцинують від коронавірусу жителів Кіровоградщини, аніж планувалось. Про це зазначила очільниця області Марія Чорна. Понад 82 тисячі жителів області уже вакциновані. Активну кампанію проводять у Кропивницькому, Олександрії та Компаніївці. Найгірша ситуація у Помічній. Там мали б робити 100 щеплень у день, а спромоглися вакцинувати лише 22 людей за тиждень. У Смолінській і Тушківській громадах взагалі жодного пацієнта протягом тижня не вакцинували. Включайтесь до роботи, дбайте про людей. Всі говоримо про наступну хвилю коронавірусу. Тим паче, що зараз уже починається п'ятий етап кампанії з вакцинації, де всі бажаючі можуть прийти і здійснити вакцинацію. Тобто нема вже жодних обмежень. Вакцина є, немає ніяких виправдань тим, хто не хоче працювати. Є одне – незлагоджена робота на території певних ОТГ, де селищний, сільський або міський голова не бажає провести цю роботу. Врожай лохини вже другий рік поспіль збирають у саду агровісти, що на території Приютівської громади неподалік села Березівки. Ідея його створення виникла під час реконструкції елеватора, розташованого поруч. Так, на місці непривабливого пустиря замість чагарників та бур'янів з'явилися доглянуті саджанці, лохини і черешні. Вибравши лохину, яка взагалі не притаманна для степу, ми, мабуть, дещо ризикували, але кожного року, допускаючи якісь помилки, виправляючи їх, ми отримали такий суттєвий досвід, що на сьогодні можна сказати, що 25% тих площ, які є, вони в досить гарному, сильному стані. І ще 75% ми продовжимо навчатися, ми розуміємо, що потрібно зробити, і сподіваємося, що досягнемо тим, що в степовій Україні буде гарний приклад саду з лохиною. З ідеєю саду занурились настільки глибоко, що вирішили переходити на промислові масштаби, аби окупити витрати, адже вирощування лохини передбачає чималі фінансові вкладення. Зараз вирощується лохина на площах 3 гектари. Маємо сорти ранніх, середніх культур, тобто це дюк, блюкроп і один сорт голландський, який в цьому році тільки посадили. Ростуть вони на кислих ґрунтах, на кислих торфах, які ми привозимо з Західної України. Система полива у нас крапельна, воду ми беремо зі скважини, також маємо басейн, який нам допомагає під час спеки поливати. Поруч з лохиною на площі в один гектар зростає кілька сортів черешні. Ягоди досить великі і соковиті. Перші з'явилися рік тому, а у цьому вже зібрали 100-кілограмовий врожай. Черешні в першого сорту, він трошки раніше був, ми зібрали близько 100 кілограмів, тому що трошки були приморозки. Вона цвіла дуже гарно, але погодні умови нам трішки завадили зібрати хороший урожай. На наступний рік, якщо все дасть погоду, то буде урожай добрий. Ця черешня десь на п'ятий рік вона повинна дати дуже гарний урожай. Першочергова мета закладення черешнього саду була естетична, аби територія набула привабливого вигляду завдяки ошатним деревам. Промислового значення вирощуванню цим ягодам не надають. На моє здивування, проект з черешнею виявився не тільки не лише гарним, а й смачним, але не промисловим. Лохину ж успішно реалізують вже другий рік. За перші тижні цьогорічного збору вже мають понад 300 кілограмів. Очікують 2 тонни врожаю. Продають ягоди у місті та у сусідніх регіонах. У нас вивісений банер з рекламою. Люди проїжджають, дивляться, телефонують,
і можна у нас придбати цю корисну ягоду за ціною 380 гривень за кілограм. Також у нас є на реклами в інтернетах, на просторах інтернету. Також в агровісті почали самостійно вирощувати саджанці лохини, адже добре знають ціну кожному. Працюють у саду 10 осіб, які виконують весь обсяг робіт по догляду за кущами і деревами, залежно від сезону. Зараз ось у нас сезон триває збору ягоди. Також паралельно ми слідкуємо за тим, щоб рядки залишалися чистими. А на протязі року, то в залежності від сезону, ми і виконуємо посадку нових насаджень, ми виконуємо догляд за ними, за системою поливу слідкуємо. Вносимо добрива. Лохина стигне нерівномірно, тож збирають її щодня. Працюють з 5-ї ранку до обіду. Одразу врожай фасують у фірмові пінетки. І корисна ягода йде на стіл до свого споживача. За своїми властивостями та смаковими якостями лохина не поступається жодній з ягід. І конкурує з навіть всім відомою чорницею. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН. Лимонадну вечірку для дітей влаштували на базі простору «Мір 2.0». Куштували не лише напої, а й пригощалися смаколиками від кропивницьких майстринь. У такий спосіб збирали кошти на потреби онкохворих діток, розповідає співзасновниця благодійного фонду «Янгол життя» Ольга Присяжнюк. Протягом кількох годин вдалося зібрати понад 7 тисяч гривень. Зараз поступає багато діток з підозрами онкологічні захворювання. Іноді вони підтверджуються. І в перші дні, коли терміново потрібні кошти, оці на це й будуть використані кошти на обстеження і ліки, які потрібні терміново щодня. На козацьке свято на березі Південного Бугу у селі Казавчин Голованівського району зібралися з пів тисячі людей. Відкрили фестиваль учасники ходою, піднялися на пагорб, де встановлений пам'ятний знак кошовому отаману Івану Сірку. Тут розгорнули прапор і освятили хрест. Це козацькі нагороди. Тут в мене є нагорода «Працюй, молись», яку мені вручили тернополяни. Тут у мене є герой українського народу теж. Ну, почнемо з того, що я член Національної спілки письменників України. І я не так кажуть, що слово буває таке міцніше від зброї. Так що я ворогів вбиваю, вбиваю ворогів своїм словом. І за то мене цінять мої побратими козаки, і на то я отримую звання за те і нагороди. Відбувся фестиваль у 6-те. На пристані розмістили 4 фотозони. До ще однієї можна дістатися через річку на переправі. Паром теж став розважальною локацією. Частували гостей заходу традиційними козацькими стравами – варениками, кашею, пампушками з часником, салом та рибною юшкою. Всі селища нашої громади Гайворонської громади виставили свої корені, презентують свої випічки, всі страви українські, для того, щоб презентують свої старостинські округи. Вся міська рада задіяна. Тут зараз приїхали козацькі паланки із Тернополя, з Вознесенська, з Миколаївської області, з Одещини, з Вінниччини, з Черкащини. Є багато тут присутніх. На організацію з місцевого бюджету коштів не витрачали. Усе зробили силами спонсорів – місцевих фермерів. Він цьогоріч проходить як мистецький. Тобто ми зібрали вже різножанрові повністю колективи. Цього року як ніколи. Дуже багато колективів відгукнулися нам допомогти. Практично кошти не були задіяні. Люди робили все своїми силами, вся Гайворонська міська рада, всі округи, вся громада Гайворонська сьогодні тут присутня і готувалися до цього свята. Попри спеку, люди активно брали участь у конкурсах, танцювали і охолоджувалися, пірнаючи у річку. Розважали українськими піснями зі сцени гостей Казавчинфесту, творчі колективи, як місцеві, так і столичні. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СБН. Двадцятого липня погоду формуватимуть атмосферні фронти з північного заходу. Очікуються короткочасні дощі, грози, місцями град. Вітер північно-західного напрямку 5-10 метрів на секунду. Місцями шквал 15-20 метрів на секунду.
На Кіровоградщині у Кропивницькому температура повітря в день становитиме плюс 28-33 градуси, вночі від 18 до 23 градусів тепла.